Вітаю, друзі! Ну скажіть мені, будь ласка, вам ще не набридло, що влада вважає вас за лохів і постійно намагається перемкнути вашу увагу, наче ви ті рибки-гупі, які про все забувають, як тільки вас відволікли, наприклад, їжею. Бо зараз спостерігаємо саме це. Уявіть дрібного крадія-гаманця, який після свого злочину вирішив перевести бабусю, стареньку бабусю через дорогу. Уявіть, що ви, знаючи, що він робив до того, аплодуєте йому за переведення бабусю через дорогу, бо це ж добра справа. Чи не будете аплодувати? А чого? Справа ж добра. А уявіть, що він не лише ту бабусю перевів, а ще й жартами її настрій піднімав, хоча гаманець не повернув. Уявили? А тепер уявіть якогось, абстрактного Вову, такого абстрактного, за плечима якого велике крадівництво і зрив ракетної програми України. Цемах, якого він віддав Росії і не дав його допитати голландським слідчим, і Вагнергейт, коли він не дав провести операцію і повідомив про це Лукашенка і зірвав одну з найкрутіших операцій української спецслужби. Дике ігнорування ілюстрації, приведення всіх Татарова, Кіпера та інших до себе, порушення Конституції, втручання в судову владу, травневі шашлики та зрив мобілізації, зняття Залужного та через ревнощі, до речі, до рейтингу і спроба атакувати НАБУ і САП, щоб врятувати Міндіча і інших своїх друзів від отримання підозру корупції. За його плечима 3000 ракет до кінця 2025 року та блекаут у Москві, і жодне з цього не було зроблено, хоча обіцянки були. А ще атака на свободу слова, переслідування опозиції, мовчання про вбивство військовослужбовця ЦЦК та бусифікацію. І, до речі, це мовчання через переляк можливості втрати рейтингу, а ще мовчання про будинок в династії, про Рустема Умєрова і Міндіча та про те, що його друзі і бізнес-партнери фактично побудували мафіозну систему в Україні під його спокійним спостереженням та таку систему, яку би позаздрив навіть Янукович. Уявили? А ще уявіть, що у цього Вови відсутнє бажання стабілізувати фронт, відсутність бажання вирішити питання термінів служби, мобілізації СЗЧ, але є наявність, все ж таки наявне таке бажання побудувати той будинок в династії. Уявили того Вову? І от після того, як ви його уявили, уявіть, як цей Вова тролить рашистів в стилі конкурсу капітанів у вищій лізі КВК у Маслякова, де той Вова, до речі, не виграв жодного конкурсу капітанів. Уявили? Тоді можна посміятися чи потішитись. І можна випустити указ, тролячи росіян. До речі, тролінг гарний. Але що робити зі всім іншим? Бо єдине, що залишається, те що? Сміятися цьому і забути про все інше. Як і ті, до речі, бабусі, які перевели через дорогу, привів той, хто вкрав неї гаманець, гаманець не повернув. Але що вона може зробити? Ми ж не та бабуся. Знаєте, я відверто скажу. Припинення вогню, навіть тимчасово, це дуже добра історія. Навіть гібридне припинення вогню. Бо це збереже життя. Чиїсь життя, чиєсь здоров'я. Обмін полоненів – це ще більш добра справа. Тут навіть не треба щось пояснювати, бо ми повинні повертати всіх своїх. А оце перетворення президентських указів в черговий елемент системи «хоч поржемо» і спроби перемкнути увагу з того, що вимагає суспільство, на те, щоб хоч якось відволікти на емоціональному фоні, це ненормально. Хоча і сподобалось багатьом. Але ж ті ж самі люди обирали Вову, щоб гірше не буде, хоч поржемо. Як ржеться? Нормально? З цим указом так само. Бо при відсутності всього іншого суспільство пропонують хоч щось. І суспільство радіє. Цікаво, що про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, Міндічем та Чернишовим, із яких джерел йшли гроші на будівництво цих будинків, Володимир Зеленський не хоче коментувати. Дивно, а що ж так? Як так? От указ він хоче випускати, а відповідати на питання, хто такий Вова і звідки гроші на ці будинки, казати не хоче. Дивно. Чи тролити рашистів Вові безпечніше, ніж дати чесні відповіді на ці запитання?
Це риторичне питання, відповідь на нього ми і так знаємо. І можна сказати відверто, Банкова зіграла дуже добре. І Зеленському, нам треба зняти перед Зеленським капелюха, бо він продемонстрував неймовірний майстер-клас по переключанню уваги. Поки всі ви чекали, ну хоч якесь БМ з приводу, хто такий Вова, поки ви чекали, що відсторонять Умєрова, поки ви чекали, що Зеленський вийде і скаже, це ганьба, це страшна ситуація, Зеленський сказав тільки одне: Сенсбанк швиденько продаємо. Цікаво, може Міндічу продати? Ну, йому ж корисно. Тим більше, що він його знає, тим більше, що його посіпаки туди сформували наглядову раду. Тож все своє, все рідненьке. До речі, цікаво, що всі ці ситуації Зеленський не коментує. Так от, він нічого не каже, він мовчить, він говорить все, що завгодно. Ну, справді, навіщо пояснювати суспільству і нашому мудрому українському народу, який обрав до Верховної Ради гвалтівників, анал-табу, корупціонерів, крадіїв, брехунів, збочинців і просто зрадників і любителів руського миру в слузі народу. Навіщо йому розповідати, чому якийсь Міндіч дає вказівки міністру оборони Умєрову, наче хлопчику на побігушках? І як? Це ж нудно, це не цікаво, це може бити по рейтингу. Тож треба щось інше підібрати. І тоді, давайте скажемо, що ми б'ємо по Кремлю, а потім ні, ми не б'ємо по Кремлю, ми дозволяємо провести парад. Ну супер. Що робити зі всім іншим? З великим крадівництвом? З будинком в династії? Чи це не так важливо? Про це Вова говорити не хоче. Схема надійна, як годинник з одної альпійської країни, куди відіслали одну генпрокуроршу за лояльність в вигляді послиці. І, до речі, теж весело. Але ж треба якось повертатися до цієї історії. І тут треба щось знову вигадувати. Зеленський не знає, що робити. Він отримав останні соцопитування. Люди вимагають, переключити увагу повністю неможливо. Тож ми незабаром побачимо, що Зеленський буде пропонувати знову нові історії. Ябачки і кешбеки, нові обіцянки, все що завгодно. Навіть вже тиждень пройшов, як він пообіцяв, що підніметь зарплатню до 400 тисяч. Вже з'являється бюджет, а там цих грошей немає. Бо грошей взагалі немає. Бо більше того, сьогодні відбуваються, дикі, страшні речі. Європа взагалі знову обговорює питання використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Про це пише навіть Політико. Нідерланди домагаються поновлення переговорів про використання 210 мільярдів євро заморожених російських активів, розуміючи, що вже узгодженого кредиту Україні недостатньо і не вистачить навіть. А Вова жартує, аби не відповідати на питання, хто ж той Вова, для якого будували будинки в династії. Ну і тут треба зрозуміти. Незабаром ми почуємо нове. Наприклад, Володимир Олександрович запропонує перейменувати місяць на славу України. А чому ні? Всім сподобається. Або, наприклад, перейменувати Росію на Хуйлостан. Теж сподобається. До речі, теж указ можна зробити. А чому зупинятися? Народу заходить, people хаває, Вова просуває. І мовчить про будинок в династії, про Міндіча, про Єрмака і про все інше. А головне про гроші на все це. І тут є одна маленька проблема, про яку Зеленський знає. Бо вже завтра всі забудуть про цю історію з парадом. А от відповіді на те, що відбувалося, і хто такий Вова, давати буде треба. І навіть ніяким квартальським гумором це не перебити. Тому зараз креативщики Офісу Президента вже шукають нові варіанти, що запропонувати, кого зняти, на кого накласти санкції, якось відволікти увагу. Але головне питання, що замість того, щоб відправити дрони на Москву, скоріше за все, знову пішла якась двушечка. А відповідь, хто ж той Вова, для якого будували палаци в династії, суспільство від Вови не отримало. Тож, що я можу сказати? Зеленський зробив технологічно. Ті, хто йому порадили, грамотні люди.
Чи виграла від цього держава? Ні. Чи програла від цього суспільство? Так. І що я можу сказати? Якщо глядачі і шанувальники так легко переходять в стан захвату від того, що відбувається, то тоді це буде повторюватися. Але головне, не забувати ще й повторювати запитання, про які дехто навіть не згадував. Володимир Олександрович, так хто ж той Вова, для якого будували будинки в династії? І чи ваш це будинок, звідки це гроші на це, якщо в вашій декларації цього не було? І якщо ні, то скажіть, що це брехня. Просто скажіть. Це брехня, це не ваше. І це буде достатньо. Дякую вам. А ми всі будемо чекати, коли Зеленський дозріє не гуморесочки запускати, а чесно відповісти. Хоча ми всі знаємо відповіді і знаємо, що він відповідати не буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що не забуваєте не тільки підтримувати канал, а завжди підтримуйте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Дякую вам за це. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було справді гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.